Ну що ж, доброго дня всім, хто до нас завітав. Я знаю, що це було непросто для деяких людей, бо ви не просто приїхали зі Львова, ви приїхали з різних міст. Тому особливо цінно для нас, що ви витрачаєте свій час. І ми не просто так вас сюди запросили. Сьогодні у нас урочиста подія. І, власне, це відкриття скульптурного парку 3020. І це для нас особливий день, бо ми довго його готували. Для мене ця підготовка почалася 1.5 роки тому. Але сама ідея і мрія, як така, з'явилася набагато раніше. І ця мрія з'явилася у засновника парку Ігоря Клівецького. І я хочу, щоб він нею поділився. Доброго дня всім. Мрія у мене появилася в 14-му році після Революції Гідності. Вона пов'язана з тим, що я зрозумів, що потрібно з полону звільнити українську душу для того, щоб був живе тіло. І, звичайно, звільнити українську душу найкраще через мистецтво. Тому виникла ідея і мрія створити інституцію. Інституція, яка дозволить об'єднати митців, об'єднати всіх тих, які мріють бути живими, які мріють творити. Початок відродження України починається цієї хвилини. Пам'ятаємо це і робимо все для того, щоб це наші мрії збулися. Дякую. Та буде так. Всіх запрошуємо в парк 3020. Сегодня у нас знаменательный день для всей истории культуры Украины. В течение 30 почти независимых лет Украина ни разу не показала себя на таком достойном уровне. Я считаю, что то, что произошло сегодня, это войдет в историю. Это очень великий крок, как и для развития самих художников, так и для развития середовища contemporary art в Украине. Культура тут живе в абсолютно іншому середовищі. Ми сприймаємо її, звикли, на жаль, сприймати або як меморіальну скульптуру десь в місті, або як дуже естетські предмети, витвори мистецтва в замкненому просторі якоїсь галереї. Тут скульптури живуть і взаємодіють з природою. І, власне, не вистачає дуже таких місць, де відбувається реальна робота над тим, щоб виробити нову скульптурну мову. Це дуже символічно, що це відбувається далеко-далеко від столиці. Ну, во-первых, тому що це показує, що культура, вона без границі, вона тонкими-тонкими нитями соєднює центр з периферією, яка становиться центром благодаря таким проектам. Ми сьогодні, знаходясь здесь, и получая эти впечатления, даже не можем представить вот тот самый скачок в будущее, который мы совершили. На самом деле это квантовый переход в Украине. Ця взаємодія – це взаємне таке приростання скульптури і природи, воно насправді отримало нові сенси. Посмотрите вокруг, посмотрите на это небо, на это солнце. Оно здесь светит совсем по-особенному. И на фоне всего этого искусства, которое входит в вечность. Тому я за такі чисті рішення, мені це подобається. Перший крок зроблено, подивимося на наступний.